бюрократична система військово-лікарських комісій відходить у минуле. Створюємо нові механізми, які відповідають викликам часу. Військово-лікарських комісій стало вдвічі більше. До оглядів ВЛК залучені майже 820 цивільних лікарень. Запрацювала електронна черга, якою вже скористалося 45 тисяч воїнів. Впроваджуємо принцип «довідки ходять за військовими». Понад 80% військових частин підключені до електронного документообігу. Ставлю на голосування для прийняття в цілому проект постанови з реєстраційним номером 9679. За 327. Рішення прийнято. По фракціям. З цієї трибуни я оприлюднив пріоритети своєї роботи, і на їх основі було сформовано програму дії Міністерства оборони. За 302. Рішення прийнято. Дякуємо. Не знаю.